7 травня близько 10 години поступило повідомлення про виникнення пожежі в СМТ Богданівцях по вулиці Першотравневій. До місця виклику відразу було направлено сили і засоби по підвищеному номеру виклику. Завдяки вмілим та оперативним діям пожежно-рятувальних підрозділів пожежу вдалося ліквідувати в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів.